Андрію, що це за сівалка? Які її особливості? Ну, це кукурудзна сівалка. Це гарно. Сівалка Хроно, модель 708 від Мацького Гаспарда. Вона перша, вона є причіпна сівалка. Так. І швидкісна, тобто вона може сіяти швидкістю 15 км за годину. Кукурудзи соняшник. Особливість перша. Турбіна, яка створює вакуум в сівалці. Тобто вакуумна камера, у нас так і лишилася. Є вакуум, є тиск повітря, який транспортує насіння. Турбіна знаходиться на двохточковому поворотному дислу. І трактор, коли повертає, турбіна повертається разом з трактором. Тобто в нас нема додаткових карданів, у нас нема додаткової там гідроприводу, щоб зменшити це все. Турбіна повернулася, кардани заломлюються. Ми щасливі, ми довольні. Ну от воно видно, він трошки повернувся і вона. І все. Все геніально, дуже просто. Так. Далі наступна система – це тиск повітря, який транспортує насіння через цей окремий редуктор. І компресор. Компресор на пневмоподушки. Розбираємо ці два механізми. Компресор на пневмоподушки, він накачує тиск в подушках. Тут пневматичний тиск, пневматичні подушки, айрбековські. До 300 кг секція може давити на ґрунт. Ця система, вона створює тиск повітря. Ми зараз відкриємо вакуумну камеру, подивимося її систему. Перше. Це кришка вакуумної камери. Диск вакуумної камери, який обертається разом з диском висіваючим. Через ці отвори в нас турбіна втягує вакуум, тобто тут вакуумна, втягує насінину до диска. Через те наші вакуум, всі вакуумні сівалки взагалі, вони не так бояться різнокаліберного насіння. Якщо ж натиском повітря зсередини, там дуже детальні мають бути налаштування до діаметру отвора диску, до тиску, щоб з різнокаліберним насінням боротися. А наступна система, то що ми дивилися, гідропривід турбіни, нагнітає тиск повітря через цей патрубок, тут систему. Тут відбувається втягування насіння, а тут вистрелює. Тобто у нас дві розділені системи. Якщо у нас дві розділені системи, ми можемо регулювати кожну систему, як ми захочемо. Тобто насіння кукурудзи там, а тяжче воно. Добавили вакуум. Легше воно, але великого розміру. Зменшили вакуум. Тиск повітря. Вистріл більше або менше. Ми незалежно від того, яка фракція насіння, можемо підрегулювати під будь-яку фракцію насіння. Ну, якщо ви взагалі готові купувати там швидкісну сівалку, ви вже маєте розуміти, що ви будете користуватися монітором сівалки. І налаштування, як відбувається налаштування. Перший процес, саме перше потрібно, щоб налаштувати сівалку, це засипати насіння. Ну, без насіння налаштовувати дуже тяжко. Ну, так. Засипали насіння, поступило, відкрили заслонку, поступило в вакуумну камеру. Уже попередньо ми можемо налаштувати скидач. Тобто тут у нас є скидачі, я зараз відкрию. Знімаємо диск. Два фіксовані скидача і три заверху скидача, які ми можемо регулювати відносно фракції. Налаштували, два варіанти, або через рядове вікно, яке є ззаді. Ми можемо дивитися, скільки пропусків двойників, і відразу на моніторі трактора, на моніторі сівалки. Сівалки по кожній секції, бачите, з 800 двойників пропусків. Встати це налаштували, все прекрасно. Почали їхати, набрали швидкість, подивилися, ага, у нас там добра розкладка або щось якесь є відмінності. Якщо є відмінності, у вас є два показника, які треба змінити. Або чуть додати вакуум, ну це вже по таблиці ви дивитесь. Або додати вакуум, або додати вистріл. Все. Все абсолютно. Ну, решта там глибину налаштувати, це вже інші механізми. Так. Вакуумна камера нахилена під кутом до висінної трубки, яка знаходиться тут. Це нам дозволяє робити менше вигинів висінної трубки. Тобто трубка пряма-пряма, вигін тільки знизу. Багатьох конкурентів прямий висіний і два вигини в трубці. Через те більше ударів, більша похибка. Сівалка комплектується шпицевими колесами контролю глибини, дводиском шосником 420 діаметру. Що нам дає 420 діаметр? Чому такі великі? Да, чому? Навіщо такі? Якщо ми маємо, як вам наглядно показати, давайте так вам покажу. Один диск, інший диск. Якщо ми маємо 380, який у нас раніше був, нам потрібно закріпити одну ступицю, іншу ступицю, зробити такий кут атаки в ґрунт. Якщо ми робимо більший діаметр диска, ступиця піднімається вище і кут атаки менше. І нам не потрібно там 500 кг на тиск на секцію, навіть 300 – це забагато. В багатьох випадках ми налаштовуємо 170-180 тиску на ґрунт, щоб не переущільнювати ґрунт цими колесами. А секція тримала стабільну швидкість. Зважаючи на те, що тут стоїть розчисник, за яких умов може працювати сівалка? Ну, сьогодні ми не будемо пробувати. Ні, я розумію, що сьогодні це болото. Я маю на увазі там мінімальний обробіток чи
по нулю може піде. Да, по технології. Базова комплектація. Тут стоїть колтер, опційно ставиться розчисники ряду. При цьому тиску, що є на секцію, колтер є або немає, ми такими моделями сівалок сіємо по нулю спокійно. Угу. Вважайте на те, що, наприклад, ця сівалка, Хроно 708, там, можливо, багато що собі про неї не чуло. Але багато на ринку чули сівалку Ренато Механіку, Ренато Ізотронік від Маскіо Гаспардо. Тому і рама цієї сівалки, і тих сівалок однакова. Ці механізми, дводисковий сушник, оце все однакове. Змінився тільки висівляючий апарат. Вакуум лишили, але додали вистріл. Все. Тобто ця сівалка давно вже на ринку, і багато людей практика є, що вони по нулю сіють ними без проблем. По оранці сіють, по дискованім сіють, кукурудза по кукурудзі сіють, взагалі без проблем. Тобто можна сказати, універсальний агрегат по любій технології працює? Так. Да. Тим більше вакуумний апарат дозволяє сіяти різного насіння. Тобто кукурудза, соняшник, ріпак, цукровий буряк, сою. Але є питання моделі. Наприклад, ця модель 708, вона на фіксоване міжряддя, складна рама, дві секції справа, дві секції зліва складаються наперед, тобто транспорт на 3 метри. Є моделі, де ви можете змінювати міжряддя? Так, бо я якраз хотів запитати про міжряддя під різні культури. Можна змінювати міжряддя там на 45, є моделі сівалок. Є воно моделі... змінюється це кожний висівний, потрібно переміщати фізично. Да, є такі моделі, де ви можете маєте місячно це все переміщати. І є модель сівалки, де можна буде це робити не механічно. І ще на ринку України поки що немає, вона в майбутньому буде фурором. Ага. Тобто це в майбутньому. Да. Так, а ще раз я хочу уточнити. Ви сказали, що в базі тут іде колтер, але нема розчисних. Це опції. Розчисник ряду – це опція. А чому тут колтера нема? Чому тут колтера немає? Тому що дуже багато вологи, і коли волога, колтера, в принципі, не потрібно. Ну, це зрозуміло. А ми мали працювати по рослинних залишках сьогодні, поставили розчисники ряду. Тому що розчисники ряду забрали верхній шар, і фермери могли спокійно знайти насінинку. Так, у нас тут є два види баків. Відповідно, це насіннєві. Насіння 60 літрів, добрива 1600 на цій моделі. Є моделі швидкісної сівалки, де, наприклад, насіння, центральний бак на 2000 літрів, добрива на 7000 літрів. Є модель сівалки, де центральний бак на 975 літрів до насіння, добрива 3300. Є модель, де добрива 3300, насіння на кожну секцію окремо. Модифікації рам, на яких встановлюється 18 секція Хроно, на сьогоднішній день вже дуже багато. Ми можемо фактично виконати забаганку будь-якого фермера. А окей, чи можемо ми тут диференцію відсікати ряди, відключати ряди? То це стандарт. Ну, тим не менше, відключати ряди. Будь-яка наша сівалка, на якій встановлений електропривід, ми можемо відключати автоматичне відключення рядів. Дана сівалка може підключатися двома варіантами. Будь-яка сівалка дає електропривід, вона є ізотронік. Тобто ізо – це працює через ізобас, тронік – є електромотор. Може підключатися через ізобус до монітора трактора, може підключатися через наш монітор ТАЧ-800. На будь-який сівалок, якщо через наш монітор, окей, розблоковуємо наш монітор, якщо через монітор трактора, розблоковуємо включення секцій монітора трактора. І є без проблем працює автоматичне включення секцій і, якщо потрібно, диференційований посів. Давайте ми взагалі підійдемо до добрив. Добрива, бак 1600 літрів. Так. В цій модифікації налаштовується механічно. Норма внесення. Так, да, норма внесення. Норма внесення на рахується згідно таблички, це не є дуже складно. Якщо потрібно вам диференційоване внесення добрив, замовляється електропривід без проблем. Тоді взагалі працюєте так. На кожну секцію йде добрива йде катушка окремо. На середній секції, де вони знаходяться під баком, добрива подаються під своєю вагою. На крайній секції добрива подаються через тиск повітря. Ось, наприклад, ось такі переходники. Угу. І добрива подаються під тиском повітря. Угу. Коли сівалка розкладена в робочому положенні, є два гідроциліндри, які фіксують раму, для того, щоб не було розбивання механізмів. Гідроциліндри з замком, тобто вони намертво закривають раму, і немає ні розбивання, немає можливості, що сівалка автоматично складеться сама. Пропоную ще підійти до прикочуючих колес, бо тут я також бачу, є декілька налаштувань. Як вони працюють, які вони бувають і які тут є налаштування? У нас є
патент на по цій сівалці – це механізм вловлюючого колеса і прикочуючих колес. У нас механізм ось цей, прикочуючого колеса, тиск його прикатки регулюється тиском прикатки. Тобто ми забрали тиск, легенько, бачите? Добавили тиск на прикочуючі колеса. Чому це потрібно? Легкий ґрунт. Нам не треба дуже сильно насильно, нам треба тільки зловити. Нам не треба дуже сильно протоптати, і колесо тримає свою глибину. Тяжчий ґрунт, ці колеса більше давлять, тому що треба насильно закрити борозду, і це колесо так само автоматично краще ущільнює насильно. Да. Бувають якісь різновиди чи тільки такі? Ні, ставимо в базовій комплектації завжди такі, і їх 90-99% завжди клієнта вистачає. Вони добре закривають борозду. Якщо вже клієнта дуже такі ґрунти, які можуть давати тріщини на полі, да, там де пройшли, ці колеса ще змінюють своє положення. Тобто це колесо можна поставити трошки ближче сюди. І воно, і тоді відбувається тиск не одночасний, а спочатку одне колесо давить, а інше навхрест давить. Я зрозумів. Тобто вони стоять одне трошки більше вперед, друге трошки. Так. Отут тут є ще один отвір. Ви зміщуєте. І тоді ви уникаєте цієї проблеми. Якщо вже такі ґрунти. Однодюймові товщиною, на інших сівалках ми ставимо дводюймові. Чому однодюймові? Швидкісна, менша точка опори, більша швидкість, треба краще прижати в точці опори. Яка ціна цієї сівалки? Така сівалка в тій комплекті, що ви бачите, це все, що бачите тут. Плюс маркера, плюс монітор Touch 800, плюс розблокування монітора відключення секцій. Спереді компресори, коштує 108 тисяч євро. Ну, демонстраційна, може бути знижка, поки вона є. Окей, що в нас дає можливість контролювати монітор? Ну, в смислі? Ну, монітор. Ми говорили про монітор, що там можна налаштовувати. Що можна. На моніторі ви налаштовуєте норму, тобто нажали, скільки вам потрібно, в двох варіантах, або 1000 на гектар в моніторі, або відстані між насильнинами. І монітор вже наступного перераховує сам. На моніторі ви по кожному ряду можете бачити кількість двойників, кількість пропусків, кількість тисяч висяних насінин на кожному ряду. На моніторі ви бачите тиск на подушках, на моніторі ви бачите тиск на компресор. Ну і фактично всі основні, на якому на положенні складено, не складено, все, що вам потрібно, монітори ви там. Ну, доброго, можуть бути. Доброго, якщо бачите, маєте електропривід, тоді буде показувати норма доброго, яка зараз видається в мене час. А мабуть, задавали вам питання, чи можна її оснастити внесенням рідких добрив? Так, у нас є на ринку України, наприклад, навіть така модель ми поставляли клієнтові без бака на сухе добриво, він ставив рідке добриво. Є моменти подзаводських річ на деякі моделі рідкого добрива. Є в мене ферма, теж така сама модель сівалки, без сухого, і в нього два рідкі добрив. Тобто ну, це вже він сам собі доставляв. Це ви з завода? Ні, це він собі, ці, що на ринку України, він сам собі доставляв. Без проблем, ми можемо під клієнта, якщо є в нас можливість часу по виробництву, скомплектувати сівалку, яку він забажає. Рідкі добрива, бо, наприклад, є модель 16-рядної, де я вам сьогодні розказував, бак центральний на добрива на 3300, а насіння на кожній секції, за 16-рядна сівалка. Так. І там є місце поставити ще рідке стартове, щоб, наприклад, низько трактора не ставити. Тобто один від сухого основного, другий від стартового рідкого. Можна взагалі без основного добрива, ну, модифікації, я вам кажу, ми можемо підлаштуватися під дуже багатьох на вимогливих клієнтів. А яка максимальна швидкість? Яка може бути? Тобто, якщо такою по книжці 15 км. Якщо тако чесно, ми 19,5 сіяли кукурудзу. Сонячних ми сіяли, щоб дотримуватися якості розкладки, там з похибкою 1.5 см між насінинами, сіяли найбільше, що в цьому році сіяли, це 17. Ну це експериментально. Так, да, ми возили по демонстраціях по Західній Україні, ми там на полі, де є інші виробники, ми б дивилися оце кукурудзу, щоб нормальна якість розкладки була, там з похибкою до сантиметра кукурудзу робили, то 19,5. Але при цьому рекомендуєте що? Ну, рекомендуємо 15. Чому 15? От зараз ми напишемо, що ми там рекомендуємо швидкість посіву до 19. Окей, класно, можна сказати, як вибачте, що завгодно. Як говориться, бумага все стерпить. Фермер взяв кукурудзу, наприклад, цього року. Дуже багато навіть других виробників різнофракційна кукурудза. Або там різнофракційний соняшник. Весняний апарат віддозує норму ідеально. Але на розкладку це буде впливати. Тобто там вона до 15 кілометрів може посіяти. 19 вона не посіє з нормальною розкладкою. Ну і тоді ще одне таке питання. А під оцю сівалку наскільки сил потрібен трактор, щоб їхати 15? Саме цікаве. Саме цікаве. Наприклад, на сьогоднішній день під швидкісну сівалку 8-рядну всі виробники кажуть не менше 200 кінських сил.
В мене, навіть на Західній Україні, є фермер, який цю такою сівалкою, конкретно, абсолютно все те ж саме, що ви тут бачите, працює з трактором 170 кінських сил. Є фермера, які працюють 155 кінських сил. Ну, 155 кінських сил, в нього є переключання в діапазонах механічним, і він сіє 12 км за годину. Ну, трактор справляється. Чому особливо цієї сівалки? Чому нам не потрібно, нам не завжди обов'язково така потужність? Тому що наша сівалка споживає дуже мало гідравліки. Гідравліка потрібна тільки на транспортування насіння. Це в максимальному завантаженні, ну, якого ви, в принципі, не будете ніколи використовувати, це 25 літрів потоку гідравліки. Це круто. А всі, решта виробники, хочуть трошки більше, набагато більше. У нас розділена система, те, що я вам говорю, чому вона дуже класна. Тобто 150-170 коників і 25 літрів гідравліки, да, щоб потягнути цю сілу. Якщо да, ми говоримо за рівну 150, ми говоримо тільки рівну площу. Рівну площу. Оцей 135-й Вальтра ми вчора налаштовували, він тянув на швидкості 9,5 км за годину. 135 кінських сил, ну, але 135, але він зміг потягнути і зможе, він дав їй можливість працювати. Да, йому тяжко, ми не рекомендуємо під такі трактора продавати її, ми просимо хоча б 155-160 кінських сил, якщо рівна площа. Угу. Він буде працювати швидкість там 14, може десь 15 км за годину. Але в тракторі, наголошую, якщо це буде відео, да, якщо ми там говоримо, можна навіть відео вказати, наголошую, що в тракторі має бути автоматична коробка передач, щоб набирати швидкість від, наприклад, 8 км і до 15 без ступінчасту. Щоб у вас не було зупинок в полі. Як ви швидкісною сівалкою розігналися, 8 км, зупиняєтесь переключати діапазон, нічого не вийде. Угу. От таке. Така особливість. Окей, дякую.